Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Зараз у цій частинці ви почуєте про нововведення в роботі Франківської митниці. Це відео 1991 року запису, телебачення каналу 402, телевізійні новини краю, ведучий цих новин Ігор Бойчук. Безперечно, всі ми і малоімущі люди, про яких був попередній сюжет, і ті, хто мають більші статки, жили б набагато багатше, якби менше вивозилось добра за кордон. Це вже стало буквально якимось соціальним лихом. А з другого боку, ви знаєте, що нещодавно Кабінетом міністрів України прийнято ряд постанов щодо поліпшення роботи митних органів. Щоб детальніше дізнатися про ці нововведення, наші кореспонденти побували на Івано-Франківській обласній митниці. З 1 січня всі установи, організації, фірми і приватні особи проходять митний контроль як в обласній митній службі, так і її відділеннях у районах. В зв'язку з цим виникає багато запитань, як і де можна його пройти. Отож, для приватних осіб, що виїжджають за кордон, працює митна служба в аеропорту Івано-Франківська, а вантажі оформляються на самій митниці. Згідно нових правил, митом не обкладаються товари на суму 2 мінімальних зарплат, а надлишок 100% вартості у валюті, переведеній по державному курсу на купони карбованців. Якщо ви не пройдете митний контроль на внутрішній митниці, то безпосередньо на границі митний тариф зростає у 2 рази, тобто становить 200%. Та проблеми з'явилися не лише у тих, хто збирається у подорож, у митників їх також немало. Начальник Івано-Франківської митниці Володимир Тащенко акцентував на основні, що найгостріше сьогодні хвилює митників. Це приміщення, в якому вони працюють, що зовсім не придатне до роботи. Ми, згідно телепрограми Державного митного комітету України, припинили митне оформлення до 1 квітня цього року. Ну, це не означає, що вантажі не будуть оформлені в митному відношенні. Після 1 квітня всі керівники підприємств зобов'язані яка під'явити митниці для митоформлення. У вас таке маленьке приміщення. Як ви можете працювати в ньому і оформляти ті ж документи і вантажі? Ну, як можемо працювати? Працюємо, тому що повинні, бо зупиняться підприємства. А є якась перспектива на краще? Ну, є в нас поки що на краще. В перспективі ми будемо будувати приміщення своє, але до будівництва нам потрібно все-таки десь розміститися. Нам обіцяла держадміністрація приміщення Продянський 146, вже є розпорядження, ну поки звільниться, поки зробимо капітальний ремонт, це пройде ще час і отак доводиться працювати. До речі, за минулий квартал митниця перерахувала у міський бюджет 34 мільйони. І ця сума могла б бути удвічі більшою, якби владні структури скоріше вирішили проблему приміщення. Так ми економимо. Доповнюючи попередній сюжет, хотілося б відзначити, що говорячи про припинення оформлення вантажів до 1 квітня цього року, Володимир Пащенко мав на увазі відправлення вантажів України СНД.